людей, мужчин, да, обгоревших, 4, женщина. Оборваны в крови полностью, там, там девочка якась падала, мы ее поднимали, выносили, такая, тянули эту девочку, она падала, сознание теряла. Это все. Чувство таке, що просто ти летиш, я якось так вперед, от, знаєш, вперед головою туди кудись, і по тілу б'є, щось б'є, осколки це, чи що це падає, все просто розриває щось. І потім приземляєшся, і не знаю, може бути сознання, може сознання, я навіть не поняла нічого, я відкриваю очі, і тут дві якісь плити, типу, я кричу «помогите», і відкуда-то вода якась. Да, вода текла. Вода, я, може, вода ця вода при да. Нас в чувство привела. Я працював сьогодні на магазині і почув вибухи. Побачив повні, ну, дим. Прийшов, друзі вже поставили заяву на його пошук. Невідомо, жив, не жив. Я ніколи не могла допустити, що моя батьківщина буде в мене стріляти. Я ніколи не могла допустити, що я буду ненавидити свою батьківщину. Я білоруська, наполовину я білоруська. Я не можу зрозуміти, як це так може бути. Як в мене? Yeah.